Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 9 немовлят за цю добу народилися у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися троє хлопчиків та дівчинка, повідомила медсестра Людмила Рекун. У перинатальному центрі матері й дитини 4 хлопчики і 1 дівчинка, повідомила акушерка Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. В Тернополі стартував проєкт «Місячник жіночого здоров'я». Жінки можуть безкоштовно пройти обстеження у 3 діагностичних центрах міста. Про це повідомила ініціаторка проєкту, депутатка міської ради Наталія Шоломийчук. Для цього потрібно взяти флаєр у діагностичному центрі. Всього їх є 900 штук, каже Наталія Шоломийчук. Також отримати його можна в членкинь міжфракційного об'єднання депутаток Тернопільської міськради «Рівні можливості». Цей проєкт проводять для того, щоб спонукати жінок систематично обстежуватися, каже Наталія Шоломийчук. Акція буде проходити в діагностичний центр на Руській. Жіноча консультація біля другої лікарні і на замковій також жіночий відділення жіночої консультації. Для того, щоб обстежитися, жінка повинна бути тернополянкою, мати з собою паспорт і отримати флаєри запрошення. Що в це входить? Входить це оглядовий набір, ряд аналізів і якщо, не дай Бог, будуть якісь показання, то тоді ми можемо ще УЗД і КТ безкоштовно також така жінка може пройти. Місячник жіночого здоров'я в Тернополі проведуть вперше. Раніше схожий проєкт реалізували в Івано-Франківську, розповіла Наталія Шоломийчук. На реалізацію проєкту в Тернополі з міського бюджету виділили 50 тисяч гривень. Триватиме місячник жіночого здоров'я до 4 грудня. Сто кущів самшиту, 2 козацьких та 2 звичайних дуба, 2 ялівці козацьких, 2 тиса ягідних і 2 ясени висадили у Тернополі. Їх посадили професори тернопільських університетів, представники громадських організацій та влади міста в біблійному саду поблизу Тернопільського педагогічного університету. Про це розповів професор педуніверситету Микола Барна. Біблійні ботанічні сади на сьогодні створені в Ізраїлі, створені в Сполучених Штатах Америки, створені в Японії, в Шотландії, а недалеко від нас в Празі створений і створений, виявляється, в нас на Україні перший біблійний ботанічний сад, який закладений у 2011 році, місто Маріямполь Галицького району Івано-Франківської області. Це перший буде біблійний ботанічний сад вищих навчальних закладів України. І він закладений 15 квітня 2019 року. 15 квітня цього року студенти та викладачі висадили 7 видів ялівця, 10 кущів самшиту та дуб села Моринці Черкаської області, де народився Тарас Шевченко. Саджанці для біблійного саду придбали за кошти студентів університету, викладачів та меценатів. Також у біблійному саду освятили пам'ятник Біблії. Його виготовили під керівництвом заслуженого художника України Романа Вільгушинського, студенти університету Павло Гавраш та Андрій Окаринський. Про це повідомила професорка кафедри ботаніки та зоології педуніверситету Світлана Пид. На цьому це вся інформація. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.